режим ручної дефібриляції. Бачимо, що апарат досить розумний, нам вже видало заряд 200. Набираємо заряд. Дефібриляція. Для того, щоб щось зробити, змінити в системі, да, треба людям дати знання, треба дати можливість їм десь навчатися, треба навчатися дистанційно, треба вчитися зовсім по-іншому організації надання медичної допомоги. Накази були, що треба такі центри створені Міністерством охорони здоров'я. Ми самі їх створили. Да, технологічно, звісно, для нас це все було сложно наситити, зробити, відпрацювати. Працювали професори. Ми видаємо сертифікат тільки тим, які проходять. Всі сертифікати мають номера і все. Не просто, що роздадуть і хтось щось. Це обов'язкове проходження. За цей період проведено більше 123 тренінгів, проведено 8 лекцій, більше 1200 співробітників пройшли навчання на цьому тренінгу. Відпрацьований механізм і схема самого навчання. Якщо брати по обласній лікарні, в мене всі лікарі пройшли через навчально-тренінговий центр. Коли ти попробував своїми руками критичні ситуації, які можуть бути в пацієнта, і відпрацював, кращого десь іншого знайти, щоб практично зробити своїми руками, провести, попробувати, іншого нічого немає. Ті тренажери, які реально показують практично достовірності, яка буває з живою людиною, ті відчуття роботи голкою, відчуття шкіри. Оптимальний зараз механізм навчання в практичній роботі, тому що, перше, ми не задіємо для цього живого пацієнта, а з іншого боку, наші фантоми, наше тренінгове обладнання дозволяє максимально приблизити наші дії до практичної, реальної, практичної ситуації. Це інтубаційна трубка, яка, власне, майже така сама, як і звичайна, лише вона має спеціальний тестовий датчик, який відображає правильність виконання маніпуляції на моніторі. Знову ж таки, поки людина декілька разів до автоматизму не відпрацює цей навик, вона його не запам'ятає. Саме тому такими тренажерами обладнаний не лише наш центр, а і ті регіональні центри, в яких продовжують навчання своїх колег наші тренери, яких ми навчаємо тут.